З ночі, яка стала фатальною, минає рік. Справа у суді і наближається до завершення. Це буде затягування процесу. Батьки 20-річного Віталія Гнатишина, який загинув після побиття біля нічного клубу, вважають, захист спеціально просить про допит додаткових експертів та подає інші клопотання. Це буде змагання одного наперед другим. Один адвокат дає клопотання на наступне засідання інший. І так вони чергуються. На черговому засіданні допитали останнього свідка по справі судово-медичного експерта. Його викликали до суду за проханням адвокатів обвинувачених. Сергій Тарандех, до речі, цього разу участь у процесі брав по відеозв'язку, сидячи у СІЗО. Його представник намагався з'ясувати у експерта, чи не з'ясовував той, наскільки правильно надавали меддопомогу лікарі і чи бува не було інших захворювань, які б стали причиною смерті. Чи була, можливо, у нього короткий діагноз, як або синдром Мендельсона? Можливо, ставити таке питання про наявність синдрому Мендельсона в даній особі? Питання зрозуміло, але хочу сказати, що можна заглянути на другу сторінку, мови експерту, де є наведено те питання, яке стояло перед мною, над яким ми працювали, над яким я давав відповідь. На жаль, дане питання мною не вивчалося, і я маю відповідати, чи якісь пояснення. Адвокат хоче спростувати, напевно, термін своєму підсудному. Я можу сказати одним словом, він топчеться просто по душі нашого сина, видумуючи різні неіснуючі діагнози. Це вже не перший раз, він придумує різні діагнози, які просто не існують. І ніде у медичній історії хвороби, яку ми маємо, там не записано. Хоча чітко видно на відео, як він наносив удари, і смерть настала моментально. Як пояснили нам неодноразово, це просто повезло нашій дитині, що реанімували серце. Батьки донині навіть не погоджуються із кваліфікацією. Постраждалі переконані, Сергія Тарандеха мали б судити по 115-й умисне вбивство. Не досить те, що пом'якшувальна стаття 121 нанесення важких тілесних ушкоджень, що призвело до смерті. І ще, крім того, він хоче ще спростувати, що він сердечно кається. Я каяття не побачила ні в його очах, ні в його розмові. Нагадаємо, Сергію Тарандеху, який вдарив Віталія Гнатишина, загрожує до 10 років за ґратами. Володимир Біляшевич, якщо його провину доведуть, може сісти у тюрму на 7 років. Його обвинувачують за 3 статтями – погроза вбивством, незаконне поводження зі зброєю і хуліганство. Вже наступного засідання їх мали б допитувати. Все ж адвокат Володимира Біляшевича цей момент дещо відтягнув і заявив ряд клопотань. Є ряд клопотань? Так. Клопотання стосуватися вилучення матеріалів справи додаткового доказу, про проведення досудової пробаційної доповіді, про визнання недопустимим доказом відомостей місця експертизи розглядання. Цього разу суд продовжив обвинуваченим запобіжні заходи. Володимир Біляшевич залишається ще на 2 місяці під цілодобовим домашнім арештом. Сергій Тарандех у СІЗО. Продовжить слухати цю справу вже 24 червня.